трошки попліттували, але типа не більше. Але мене... ті, блядь, думають, що все, я хочу. Да, да, я такий... розумію. В мене я коротше якось погуляла в Києві з типом, і он мені присилає час меми. Я знаю, нахуй, всі меми вообще. Всі меми присилають, блядь, я знаю всі меми. Я мем сама, типа, я знаю всі меми, блядь. Мені не треба присилати меми, прислі мені деньги, блядь, дебіл. Нахуя мені твої? Пришли мені 1000 гривень, я заінтересуюсь, блядь. Я така буду, що ти за чел, типа, інтересний какой-то. Ні, а вони, знаєш, як думають, якщо ну, типа... ти пошутиш, поняла? То, типа, якщо там пошутить, то теж, типа, ти, ну, типа, я можу перешутити любого коміка. От іменно. Я зараз, типа, спілкуюся в переписках, в ДМ-ах, в Інстаграмі з коміками київськими. Я, знаєте, що перешучиваю, типа, тому що я смішнее. А вони, типа, то твої шутки, будуть у себе на стендапу розказувати. Але прикол в тому, що вони такі, бля, коли ми зустрінемося? Це Альона Іванова, подружка наша, да, а я кажу, типа, чел, я не хочу з тобою видіться, бо що ти реально не смішний. Ну, типа, извини, ну, нахуя? Ти ж, типа, цим... Нічого нового. 23-го? Вже не інтересно. Мене смішають тільки дівчата і геї. Ну, for real, типа. До речі, є така теорія, що типа, якщо чоловік нормально пожартував, то типа, ти подумаєш, що ну, може він не гетеро. Типа, бо гетеро чоловіки жартують, ну... Хуйово, да. Ну, в основному, ну, да. Ну, це типа, факт, да. От, по факту. Є тіро чоловіки реально хуйово. Якщо він просто реально жартує, то така, гей? Ну, скоріш за все, ти недоступний. Ти його одружений, bisexual. Або, блядь, гей, або, або, ну... No. Або жінка нормально не буде. Або жінка просто нормально. Ну, не я почекаю, поки вони порозводяться, типу. Я так і думаю, що чого немає нормальних? Вони там, типу, у якихось сук сидять. Ці хороші мальчики мої достались якимось підразкам. Нормально. Треба, я просто почекаю. Вони щось порозводяться. Алін, ти, виходить, ждун. Ждуля. Ти, виходить, ждун. Ждуля. От эти... А я вчора... Блін, не знаю, це донбаски ждуни. Слушай, слушай, блядь, слушай. Слушай, слушай. У Росаков є передача, де типа тёлки чекають типов з тюрьми. А, да, і вони називають ждуни, блядь, це пиздец, да, це дуже весело. Вони такі, я його люблю, він особливий, він не такой, як другі. Ми поженимся, у нас буде хорошо. Подумаєш, що він виїбав собаку і вбив другу жінку, він не такой, як всі. Да, ну, подумаєш, він зґвалтував і вбив чоловіка. Якщо б жінку, типу, ну ладно, я, може, би ще подумала. А так, типу, він чоловіка. А не чоловіка, то все. Ну, нормально, значить, якщо б дитину, я б ще подумала. Ну, якщо мужчина другого, то нормально, да. Він нормальний, прикинь. Вот это ёбнутые вообще. Мені подобається смотреть, які вони, ну, типа, дурні, тупі, типа, убогі. Я чекаю, типа, з тюрьми 10 років. Я з ним познайомилась по переписці. А мені просто цікаво, що, ну, ці люди, які, типа, працюють на цих каналах, ну, вони ж, типа, придумують ці неймінги. І, тобто, це реально вони хтось такий, хапають. Як назвати? Вони жорстко хапають. Як назвати, блядь, цю хуйню? І такі, хіба, ждулі. Хапають. Да. Ждулі. Вони жорстко хапають там, всі там, типа, типу, на фріл. Це термін, типа, такий у цих подруг, які чекають. Ну, долбойобки. А знаєте, що мене бісить? Що в супермамі немає єдності жінок. О, що... взагалі, там така мізогінія. Це особливо в останніх, типу, цих сезонах, там пиздець, да, вони якась така одна піздрязка. На одну, типу, коротше, що, типу, ой, блядь, вона худа, якась, типу, ця чоліха. То процентів, типу, в неї якісь проблеми зі шлунком, або вона якась багата, або, блядь, а чого не може порадуватися за другу жінку? Не можна. Блядь, мене це так бісить. Це патріархальна парадигма. Якщо... Того, що ти, типу, повинна, коротше, хейтити іншу жінку, бо вона твоя конкурентка, чи що там. Це, схуяли, це мужики придумали жінкам таку хуйню. Ну, типу, прикол в тому, що я вважаю, що мені дуже хотілося б, щоб в супермамі була ця штука, щоб, типу, якась чувіха розповідала про свої успіхи, а хтось сказав, ахуєнно, ну, Альона, ми просто такі, давай, як ми не народжуємо, ти бачиш? З ким я буду з Машею, зі своїм котом, типу, я вже чекаю, коли буде супермама з животними, типу, а чим ви кормите вашого кота? Це веган, типу, він веган, типу, там, коротше, гавка. Блять, реально, треба запропонувати таке шоу, типу, да. Ага, а я з Крисою, яка вже тиждень жила по другі. Супер, блять, ну, хазай. Суперхазаючка, ну, да. Це, блядь, власне кота. О, я ще спіду заберу, походу. От мене просто заберу. Так біситься, що, типу, реально, чому не можна підтримати іншу жінку, типу, блядь, це ж так просто.